Калейдоскоп залізничних професій. Саме під такою назвою в оздоровчому таборі для дітей Дубки Жмеринського району відбувся профорієнтаційний КВК. В рамках підписаного меморандуму між Державною службою зайнятості та Укрзалізницею захід присвячений цариці транспортних доріг залізниці. Вийшли діти мотивовані з цього заходу і закохані в професію залізничника. Вони дізналися багато нового. Ці заходи розраховані на перспективу. І в мене склалося враження, що потяг Укрзалізниці впевнено йде в майбутнє. Шпала, гудок, кнопка, молоток, шнур та струм – такі назви команд веселих та квітливих, харизматичних та винахідливих учасників гри КВК «Дітей-залізничників». У мене багато хто працює на залізниці, комусь близька ця професія, хтось може хоче стати там диспетчером, машиністом, тому вони пробують себе якось проявляти в цій професії. На залізниці працював дідусь і працює мама. Мені дуже подобається залізниця, я хочу на ній працювати. На завершення кожен учасник та активний вболівальник одержали пам'ятні подарунки, а за результатами оцінок журі визначили переможців. Одноголосно кращими стали хлопці команди «Струм». Проглянувши КВН, я зрозуміла, що у нашої залізниці дуже велике майбутнє. З цим потенціалом, з тою впевненістю, якою були представлена кожна з професій, мені вселяє дуже велику надію на те, що у нас дуже велике майбутнє. Лариса Олійник, Костянтин Откідач. Новини телеканал Вінниччина.